Влучний удар і більярдний шар у лузі. У Дніпрі стартував чемпіонат України з більярду. За справу взялися найкращі юні більярдисти з різних регіонів. 18-річний Ілля з Полтави – один із фаворитів змагань у вільній піраміді. Каже, приїхав перемагати. Готувався днів 10. Був чемпіонат України серед чоловіків недавно. Я на ньому програв. Потім готувався через 5 днів. Виходить, цей турнір вроді в неплохій формі. Є шанс зайняти якісь призові місця. Інтересно, так що я думаю, що буде все нормально. 14-річна Яна Василова з Івано-Франківська переконана, теж у чудовій спортивній формі. Дівчина нещодавно перемогла на дорослому чемпіонаті України і тепер мріє про золото світового форуму. Чемпіонат світу, звісно. Хочу зайняти перше місце, тому що в минулому році я зайняла третє місце на чемпіонаті світу, а зараз хочу перше. Буду стремитися до цього. Карантинна перерва сплутала карти, кажуть гравці. Перед великими змаганнями забракло ігрової практики. Є якийсь момент відновлення, вони повинні психологічно особливо відновитися. Техніка там у них, скажімо, не буде хромати, да? Вони там в течение місяця відновлять її і відновлять дуже швидко, особливо діти. Але психологічний фактор – це участь в турнірах, вони повинні бути постійні. Постійно раз в півтора, в два місяці діти повинні виїжджати на змагання. В іншій залі – змагання з американського пулу. Тут інші правила, розповідає дніпрянка Віра. В пулі є такі різні цікаві ігри, наприклад, дев'ятка, десятка. Там потрібно від першого шара розігрувати до останнього. В десятки потрібно все заказувати, в дев'ятки там можна не заказувати шари. Американський пул як шахи, каже 11-річний Єгор Донін. Тут необхідно зосередитися і приймати правильні рішення. Тут головне – вміти володіти собою. Ну, не нервничать, ну, целиться, думати перед кожним ударом. За медалі чемпіонату України змагаються понад півсотні юнаків і два десятка дівчат. Попереду ще три змагальні дні. Кращі поїдуть на юнацький чемпіонат світу, який запланований на осінь. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».